У Гущанському районі сьогодні провели в останню путь загиблого на сході країни 26-річного військового Олексія Капустяна. Він загинув 29 листопада під час обстрілу позицій наших військових в Новоазовському районі Донецької області. В бійця влучила куля снайпера. Прощалися з Олексієм Капустяном у рідному селі Криничка, а також у сусідньому Тучині, де його і поховали. Без батька залишилася 3-річна донька. Із загиблим військовим Олексієм Капустяном прощаються в його рідній домівці у селі Кринички. Тут його родичі, бойові побратими та односельці. Журналістам розповідають, все доросле життя Олексій провів у війську. У 2012 році пішов у Збройні сили, відслужив до 2013-го. У нього рік проміжку було часу закінчити училище. У 2014 році, як пішла війна, він пішов на війну. Закінчився контракт, він підписував інші. У нього зовсім було трошечки часу для сім'ї, для мами, для брата. У 10-й гірсько-штурмовій бригаді Олексій служив 1,5 місяці. До цього був у Королівській бригаді, але її вивели на ротацію, а військовий хотів лишитися на передовій. З бригади попрощатися з Олексієм приїхало 5 побратимів, а також десятки військових з інших підрозділів, де він служив. Він, по суті, прийшов на полігон перед виїздом самим. Він прийшов на полігон перед самим виїздом, звільнився з попередньої частини. Виявився хорошим бійцем, сержантом, швидко влився в колектив з хлопцями. Був старшим на позиції. Думаю, за такий короткий період часу це достатньо високий показник. На позиції був розстріл і куля втрапила снайперська. Зразу кинулися допомогу надавати, але не змогли допомогти. Село Кринички невелике. Тут живуть 1,5 сотні людей і всі один одного знають, каже сільська голова. Прийшли прощатися ще й жителі сусідніх Річиці та Ючина. Він був таким щирим, відкритим, спілкувався з усіма. У нього дуже багато друзів, у нього було дуже багато планів. Він хотів допомогти і мамі розбудувати хату, зробити і ванну, і більшу кухню. Мама плакала, казала, що сину, ти ж казав, що ти повернешся і все мені зробиш. Тіло військового від батьківської хати везуть у сусідній Тучин, де розташована найближча церква. Шлях у 3 кілометри проходить через центр сусіднього села. Перехожі стають на коліна перед процесією. Панахиду правлять у Тучинській церкві Преображення Господнього. Пані Світлана навчала Олексія англійської, коли родина 15 років тому приїхала до села, і хлопець перевівся до місцевої школи. Пам'ятаю клас, сидів ряд, передостання парта, і сидить Альоша. Завжди спокійний, урівноважений, добра дитина. І коли прийшлося побачити його зараз воїном, мужнім, сильним, загартованим, є в нього в Фейсбуці фотографія, де він написав такі слова: «На зло всім повернуся живим». Ні, не збулося, але в пам'яті нашій він назавжди буде живим, нескореним і мужнім. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.